щебечуть солов'ї, співають, країну неньку прославляють. Вони ж бо точно пташки знають, що зранку сонце їх чекає. Якою б ніч не була темною, птахи ті знають достеменно, що як би не було їм щемно, не варто сумувати даремно. За найчорнішою пітьмою, сумною, чорною, гіркою, схід сонця прийде і з собою мир принесе для нас з тобою і для нашої України.